Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут с нашими гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные события, новости сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нам на экраны ваших телевизоров. Режиссера периодически выводит номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Присоединяйтесь по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы начнем наш эфир с такого информационного сообщения. Сегодня ровно год встречи 4 лидеров нормандского формата. Как известно, 9 декабря 2019 года в Париже состоялся саммит стран нормандского формата Украины, Франции, Германии и России. Тогда Владимир Зеленский оптимистично говорил о прорыве в переговорах по установлению мира на Донбассе. Впрочем, прошел год, а ситуация на востоке Украины мало изменилась. И вот год назад на саммите «Нормандская четверка» договорилась о следующем коммюнике. Давайте послушаем его основные пункты. Розведення військ на 3 ділянках. Повне припинення вогню на Донбасі до 31 грудня 2019 року. Відкриття нових пунктів пропуску на Донбасі через 30 днів після зустрічі. Новий план по розмінуванню територій. Обмін полоненими в форматі всіх на всіх. Продовження дії закону про особливий статус Донбасу на рік. Закріплення формули Штайнмаєра в українському законодавстві. Российские власти исключают возможность встречи президента Владимира Путина с украинским лидером Зеленским. В ближайшее время для таких переговоров пока нет субстанции, говорят там. Путина и Зеленского должна быть хорошо подготовлена, и этим занимаются помощники президента. Но им нужна какая-то субстанция, за которую можно уцепиться, чтобы на нее уже какие-то понимания нанизывать. А здесь у нас нет субстанции. Ігор Тодоров, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Игорь, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну что ж, прошел год с момента встречи 4 лидеров в нормандском формате. Что изменилось? Чего мы добились за этот год? А можно ли вообще отметить какие-то успехи? Если серьезно, Давайте то серьезно. По сути ничего не изменилось. И более того, не могло измениться. Дело в том, что те пункты, которые вы сейчас нам всем показали, они невыполнимы по определению в силу позиции России. Россия напала на Украину, оккупировала Крым, создала марионеточные так называемые ДНР, ЛНР, и никаких предпосылок для изменения позиции России не просматриваем. Хотя мы помним, что президент обещал в случае невыполнения вот того плана, что у нас есть план «Б», и теоретически он должен был бы обнародован и с завтрашнего дня выполняться. На самом деле ничего этого не происходит. Я думаю, что даже никакого плана «Б» не существует. Вы абсолютно правы. Тем более, что это уже подтвердил глава украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Леонид Кравчук. Буквально несколько часов назад появилось такое информационное сообщение, даже час назад, от Леонида Кравчука, который сказал, что украинские власти еще не разработали так называемый план «Б» по достижению мира на Донбассе. Ожидается, что его утвердит Совет национальной безопасности и обороны. Предлагаю подключить сейчас к нашей дискуссии Андрея Татарука, командира добровольчого батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миротворець», народний депутат України 8-го скликання. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю навзаєм. Все-таки плана «Б», как оказалось, нет? Ми про це говорили ще рік назад, що Зеленський абсолютно неправильно оцінює ситуацію. Я погоджуюсь своїм співрозмовником, що у нас протилежна за змістом і метою позиція. У Росії метою окупації частини територій послабити Україну
рівно до того рівня, де ми будемо вимушені здатися на милість ворогу і увійти в склад якогось окремого або Російського федерального округу і стати невід'ємною частиною Російської імперії, яку розбудовує Путін, скажімо так, СРСР 2.0. Це його мета, над якою він наполегливо, послідовно і системно працює. У України ж зовсім протилежна мета – вибити окупаційні війська за межі державного кордону, відновити контроль за нашими тимчасово окупованими територіями, повернути людям впевненість, що їх не будуть вбивати, гвалтувати, катувати, позбавляти прав, як це зараз відбувається на території Луганської, Донецької і півострова Крим територій. І тут неможливо зійтись посередині. Ми не можемо дозволити трішечки катувати українських громадян. Ми не можемо дозволити трішечки перебувати окупаційним військам на території нашої держави. Ми не можемо трішечки дозволити Російській Федерації диктувати нам, що нам робити у внутрішній політиці, які нам закони приймати, як змінювати Конституцію. І ми не можемо дозволити Російській Федерації дозволяти впливати на зовнішню політичну діяльність нашої держави. Тому, коли рік назад Володимир Зеленський робив такі заяви, він був безсумнівно просто дуже далекий від розуміння реального стану справ, і тому просто базікав те, що подобалось його виборцям. А на що Тепер, коли пройшов рік, ми бачимо, що він абсолютно не готовий, по-перше, до того, щоб цей рік витратити на підготовку до плану Б, тому що ми бачимо, очевидно, що в нього немає жодного плану Б. І, по-друге, визнати, що він був неправий, коли давав таку обіцянку власному народові. Ну вот мы сейчас говорим о плане Б, а мы понимаем, в чем заключается план А в таком случае, пане Ігоре? Ті пункти, які ви демонстрували, можна їх вважати планом А, хоча відверто вони не були виконані від початку. Тобто припинення вогня не з початку року, а лише в липні. І всі ми розуміємо, що радіти тут особливо нічому. Зокрема, наші військові розуміють, що ворог готовий на нас атакувати, а нашим військовим, щоб відкрити вогонь у відповідь, треба узгоджувати це з командуванням і таке інше. Тобто, з точки зору стратегії, це перемир'я не надає нічого доброго. Дійсно, зменшилася, умовно кажучи, аж в 5 разів кількість загиблих. І це безумовно позитивно, це класно. Але де обмін полоненим? Питання це зняте. Тобто я абсолютно згодний з паном Андрієм, що тут можливий єдиний шлях припинення війни – це капітуляція України. Ми на це не погодимо. Я думаю, що і Верховна Рада не імплементує ту формулу Штайнмайєра, бо як можна домовлятися про імплементацію, бо є законодавчий орган. Тобто ми, на жаль, маємо таку ситуацію, що війна знаходиться в стадії заморожування. Але якийсь вихід з цієї ситуації без кардинальних змін в Росії, на жаль, неможливий. Народного депутата України з фракції «Слуга народу» Василя Мокана давайте подключим к нашему эфиру. Пане Василь, вітаю вас. Доброго вечера. Прошел год со дня встречи 4 лидеров в нормандском формате, и ряд вопросов, как мы видим, остались нерешенными. Открытие КПВ, вопрос разминирования, вопрос обмена пленными всех на всех и так далее. Почему, как думаете? Перша і головна причина, що Російська Федерація демонструє недоговороздатність, а у разі навіть взятих на себе публічно зобов'язань демонструє просто ігнорування виконання цих зобов'язань. Я вам скажу, що стосовно року від нормандської зустрічі, 2 здобутки є
такі, з якими спорити не варто. Перше, це те, що сам факт, що розморожений нормандський формат після 3 років фактично його повного замороження, це позитив, тому що завжди діалог і переговори – це краще, ніж їх відсутність. Друге, це те, що все-таки на основі зустрічі в Парижі сталося все-таки з часом, з липня, домовитися про режим тиші. Він хоч і відносний, він хоч і не дотримується повністю з боку країни-агресора і підконтрольних її бойовиків. Є провокативні обстріли, але тим не менш це серйозно зменшило кількість бойових втрат порівняно з статистикою минулих років. Що не вдалося? Не вдалося дійсно провести обмін всіх на всіх. Україна неодноразово порушувала ці питання, висловлювалася готовність до таких дій, давала списки на верифікацію, але ми бачили, що все-таки цей принцип був не реалізований. Були кілька обмінів. Все-таки вдалося українців повернути, але не всіх. Тому в цьому напрямку Україна продовжує пропонувати і займати проактивну позицію саме гуманітарні складові, як обмін з полоненими. Как мы видим, Россия сейчас многие вопросы блокирует и замыкает на себе. Что дальше? Куда мы идем? А что из себя может представлять этот план «Б», который должен утвердить Совет национальной безопасности и обороны? Я ще буквально одну фразу скажу з приводу КПВВ. Це теж важливе питання. Справа в тому, що так сталося, що я більше місяця тому, за кілька днів до офіційного відкриття КПВВ «Золоте», був якраз присутній і бачив підготовчі роботи. І я вам хочу сказати, що з боку України там зроблено було повністю по максимуму все, що від нас вимагалося, по всіх параметрах, включно навіть з Центром адміністративних послуг. І я вам скажу, що Україна свої зобов'язання, свої обіцянки виконує. Да, но они не работают фактически. Але для того, щоб дійсно ми рухалися по Мінську саме у політико-дипломатичному сценарію, то зрозуміло, що потрібно взаємне виконання. Якщо ми говоримо про так званий план Б, яка мені насправді не подобається таке трактування, є просто розуміння того, що треба все-таки змінювати, модернізовувати свою зовнішню політику, і в тому числі по мінських і нормандських форматах, то я вам скажу, що зараз Україна все-таки робить ще спроби стимулювати Російську Федерацію до переговорів у нормандському форматі. Ми офіційно висловлюємо готовність до таких переговорів, партнери нас в цьому підтримують, але зрозуміло, що як і Росія, напевно, так і в нас в державі також очікують якоїсь інтенсифікації у цьому напрямку, можливо, після того, як повноцінно набуде повноважень і статусу нова адміністрація і президента Сполучених Штатів Америки. Справа в тому, що демократи займають жорсткішу позицію по саме в цьому напрямку. Не виключено, що буде ініціатива по відновленню посади спецпредставника Сполучених Штатів Америки в Україні, таким як колись був Курт Волкер. Можливо, це якимось чином зможе дати імпульс новий переговорам. Але з іншої сторони, Україна запропонувала свій план в рамках Мінська. Він передбачає дещо видозміненість послідовності кроків у рамках Мінських угод, включно з контролем над україно-російським кордоном. Ми лобіюємо зараз створення окремої підгрупи в рамках Мінська по поверненню контролю над кордоном. Але є ще опції миротворчих місій, які зараз активно обговорюються. Є інші опції по переформатуванню самого формату переговорів і долучення до нього інших учасників країн. Тобто ці сценарії тільки зараз обговорюються. На даному етапі Україна сконцентрована на гуманітарних речах, плюс на все-таки стимулювання Росії до переговорів в нормандському форматі. Дякую дуже. Василь Мока, народный депутат Украины, фракция «Слуга народу», был с нами на прямой связи. Пане Андрее, вот мы слышали, как пан Василь говорит, что Украина сейчас ориентирована на стимуляцию России в работе нормандского формата. Чтобы что? Мы со своей стороны занимаемся разминированием, открытие контрольно-пропускных пунктов. Некоторые представители трехсторонней контактной группы в Минске даже говорили о том, что мы готовы
имплементировать формулу Штайнмайера в украинское законодательство. Для чего? Чтобы просто увидеться, поговорить? Ви знаєте, мене як людину, яка пройшла парламент не з теорії пустопорожнього балаканини, а з лінії фронту, дуже турбує, що і президент, і взагалі всі слуги народу, і пан Василь може на мене ображатися як колега, але вони займаються пустопорожньою балаканиною. Тому що ставити за досягнення сам факт проведення нормандського формату вже з Володимиром Зеленським, що вони нібито зрушили з мертвої точки перемовини з Російською Федерацією. Так ми були очевидцями 3 роки поспіль, що Росія просто блокувала будь-які перемовини, тому що вона не бачила готовності від президента Порошенка скласти, скажімо, зброю і здатися на милість ворогу, про що я говорив. Саме тому Путін відмовився, бачачи цілком одностайну позицію української влади, як парламента, так і президентської вертикалі. Зеленський дав таку надію через свого помічника Єрмака, і ми пам'ятаємо скандал після завершення нормандської зустрічі, де сам Єрмак прямою мовою сказав, що ми обманули Путіна, ввели в оману. І на Суркова Путін просто підвищив голос, що означало пряме роздратування, що його висмикнули, зіграли в дурня, висмикнули його на перемовини високого рівня. Натомість він, приїхавши туди, не отримав нічого, що йому обіцяла ані Україна, ані його головний поводир по українському питанню Сурков, що призвело до зміни Суркова на Козака і спроби вирішити ситуацію в інакшим колом радників. Богдан був замінений на Єрмака, а це питання тепер у Путіна курує сам Дмитро Козак. Тому говорити про те, що це є великим досягненням, насправді вводити в оману тих українців, які продовжують вірити українській владі, що вона робить нібито якісь продуктивні кроки щодо посилення нашої держави і примушення Російської Федерації піти геть за межі державного кордону. Насправді це не так. Підводячи підсумки цього року, я би відмітив те, що ми не маємо прогресу в тому, що ми не посилили здатність наших Збройних сил до будь-яких оборонювальних або наступальних операцій. Ми навпаки, ті земельні ділянки, які отримували, повелись на балаканину і пропозиції Кремля, навіть на 3 ділянках місцевості відступили назад, що є нонсенсом у веденні бойових дій. З 3 ділянок 2 було захоплено майже протягом тижня окупаційними військами Російської Федерації. Ба більше, у зовнішньополітичному просторі, за який відповідає безпосередньо Зеленський, але чомусь ці питання курує Єрмак, у нас також немає чіткої послідовної програми дій, як послабити Росію за допомогою чисельних санкцій, за невиконання взятих на себе зобов'язань. Тому що коли депутати кажуть, що мінський формат передбачає дотримання сторін, то вони не можуть спромогтися навіть примусити Російську Федерацію виконати перший пункт – припинення вогню. Вони називають припинення вогню, яке зараз існує, умовним і тішаться, що ну добре, що у нас бувають не так сильно. Але ж це заморожування конфлікту, це не вирішення питання. Росія заморожує конфлікти і вони продовжують грати на користь Російської Федерації 30 років. Давайте дивитись Осетію, давайте дивитись Придністров'я. Росія заморожує конфликт и продолжает за допомогою замороженного конфликту руйнувати майбутнє цих країн. Пане Игорю, как вы думаете, можно ли в рамках трехсторонней контактной группы в Минске, в рамках вот этого переговорного процесса урегулировать войну на востоке Украины? Есть ли у нас такие варианты? Я думаю, я певен, що це виключено за визначенням. Росія розуміє лише мову сили. На жаль, ми такої сили для примусу не маємо. Єдине, що може надавати нам надію, то оця антиросійська коаліція, яка створювалася, яка розпадається, в якій є проблеми. Це єдиний вихід – консолідація такого колективного заходу, в якому Україна є складовою частиною. І цей захід колективний має примусити силовим шляхом, я не кажу військовим. На щастя, є дуже величезна кількість економічних, політичних механізмів, які можуть бути задіяні.
Але для цього потрібна політична воля. На жаль, ми зараз не спостерігаємо того, що було за часів Холодної війни, коли був колективний Захід, який протистояв Радянському Союзу та його союзникам. Так от, поки що на Заході спостерігаються, коли оці спільні цінності, на яких побудований Північно-Атлантичний договір про створення НАТО, на яких побудований радянський, на яких побудований Європейський Союз, що от ці цінності, на жаль, доволі часто перемагають цінники. Тобто елементарно підкуп, тобто нас звинувачують у корупції. Абсолютно правильно. Але на Заході корупція теж присутня і в величезних масштабах саме через через те, що Росія експортує на Захід не лише газ та нафту, а безпосередньо гроші. І на жаль, це така реальність. Дякую. І вихід можливий лише саме через зміну ситуації, коли буде використана сила для примусу Росії. Зрозуміло. А так ми можемо говорити скільки завгодно. Дякую, пане Ігорю. Ігор Тодоров, професор кафедри міжнародних студій та суспільних комунікацій Ужгородського національного університету, був з нами на прямому зв'язку. К нам зараз присоединяється волонтер Тім Златкін. Давайте його поприветствуємо. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Доброго вечера. Да. Прошел уже год с момента встречи 4 лидеров в нормандском формате. Видим ли мы сегодня, уже спустя год, каких-то существенных изменений в направлении урегулирования войны на Востоке? Как вы видите? Я не вижу вообще никаких изменений, кроме катастрофы и скатывания в никуда, и просто тупо сдачи наших национальных интересов и государственных позиций. Я вижу единственное изменение, это то, что спустя год у нас ДОС отменяют, и 10 миллиардов гривен на Минобороны просто растворяются в бюджете и тупо передаются на компенсацию ущерба бизнесу во время локдауна. Вот. Это то, что мы лишаемся абсолютно всех каких только можно боеприпасов, начиная с 60-миллиметрового и там, 120-миллиметровым минометом и вплоть до Альхи, вплоть до Нептуна и так далее, по большинстве программ. Но все же, вот как вы думаете, возможно ли урегулировать войну на востоке Украины политико-дипломатическим путем? Никак невозможно. Мы не на тех позициях находимся, чтобы мы могли каким-либо образом диктовать свои условия и добиваться мира. Вот. Сейчас наше руководство идет тупо на поводу Кремля и его посипак, которые находятся там в Европе, в Брюсселе, в Вашингтоне и так далее. Зрозуміло, дуже дякую, пане Тіму. Тім Златкін, волонтер, був з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, по сути, вот последние события в Нагорном Карабахе, где также по Нагорному Карабаху был Минский процесс, там он длился на протяжении 30 лет, вот эти события нам продемонстрировали, что Минские переговоры, они недееспособны, а эффективным инструментом в разрешении конфликта оказались, как мы увидели, байрактары. Какие выводы для себя мы должны сделать и что мы, собственно, сделали в этом направлении за последние 6,5 лет? Время-то идет. Цілком повністю погоджуюсь, що такі приклади мають бути для нас дуже цінним матеріалом для роздумів і для висновків. Висновки ми маємо зробити наступні, що, і я про це, власне, і сказав, що ми цей рік останній втратили ту динаміку, яку ми розпочали з 2014 року, маючи на початок агресії Російської Федерації повністю зруйновану стратегічну систему управління військами, систему логістичного, і фінансового забезпечення військ, і ми майже почали розбудовувати Збройні сили з нуля.
збільшивши фінансування Збройних сил до 5% від ВВП, постійно нарощуючи нашу економічну потугу, спроможність і тим самим збільшуючи нашу фінансове забезпечення як Збройних сил, сектору безпеки і військово-промислового комплексу. Я вже і кажу, що за останній рік ми бачили готовність Зеленського домовитись посередині, що ми змусимо Путіна домовитись про щось, що головне перестати стріляти. Ну, тобто ці хибні тези, які слугували для нього таким фундаментом для роздумів, що нібито він кращий за Порошенко і зможе примусити Путіна забрати свої окупаційні війська. Натомість ми бачимо, що насправді Путін, який дуже залежний від співпраці і взаємодії на геополітичному просторі з потужними країнами на кшталт Сполучених Штатів, Великої Британії, Європейського Союзу, дуже залежний від того, чи накладають на нього санкції за порушення чисельного міжнародного законодавства, яке він скоював, починаючи з 2014 року, запроваджуючи військову агресію проти нашої держави. Тобто ми маємо зробити певні висновки в тому, що потрібно системно, неухильно посилювати сектор безпеки нашої держави, послаблюючи одночасно пунктом Б спроможність Російської Федерації спонсорувати і забезпечувати окупаційні війська на території як півострова Крим, так і Донецької, Луганської областей. Б. Третє, нам треба обов'язково посилювати нашу міжнародну коаліцію, яка б розуміла, що Україна не, скажімо, бореться за якісь невизначені території, які б могли бути питанням, таким яблуком роздору між Україною і Російською Федерацією. Ми воюємо за наші території, які були визнані на момент повернення нашої незалежності в 91-му році. Тобто правда за нами, за тим міжнародним законодавством, яке визнало Україну як суверенну незалежну державу. І Російська Федерація, як порушник нашого суверенітету, має врешті-решт відповідати. А коли скажімо, санкції, міжнародний тиск не дозволяють Російську Федерацію виконати виключно дипломатичним шляхом, ми можемо розглядати питання використання нашої військової спроможності, щоб наносити такі шкоду і збитки російським окупаційним військам, щоб кожен день перебування був неспіврозмірним з фінансовими витратами Російської Федерації. І тоді ми зможемо відновити державний кордон, відновити наш суверенітет і цілісність і просто заблокувати будь-які спроби тиснути на наш суверенітет, на наше майбутнє за допомогою військової агресії. Давайте перейдем к следующей теме и подключим к нашей дискусії Олександра Харченка, керуючого директора Центру досліджень енергетики. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександр, вітаю вас. Доброго вечера. Перейдем к Соединенным Штатам Америки и к Северному потоку-2. Еще до голосования в Конгрессе Россия обвинила США в незаконном и агрессивном поведении в ответ на призыв посольства Соединенных Штатов Америки в Германии к правительству страны и руководству ЕС не допустить дальнейшего строительства газопровода «Северный поток-2». Вот что там сказали. Давайте вместе послушаем. Цитата накануне Российская труба, куда, когда и как бы она ни шла, какими бы договорами она ни была легитимизирована, вызывает у США десятилетиями одну реакцию – политической агрессии и незаконного противодействия. Ну вот, услышали сейчас спикера МИД России Марию Захарову. Что скажете, пан Александр, вот насколько вот эти новые санкции, которые сейчас приняли в Конгрессе США, не делают невозможным завершение строительства газопровода «Северный поток-2»? Ну, я хочу вірити, що ці санкції його унеможливлюють, тому що ті санкції, які прописані в так званому National Defense Authorization Act 2021, вони накладають дуже потужні обмеження на страхування та перестрахування судів, які могли б бути задіяні в цьому проєкті, і компанії, що могли б здійснити сертифікацію і так званий commissioning, запуск проєкту, тому що за європейськими правилами для того, щоб будь-який проєкт технічний, інфраструктурний такого
розміру працював, його мають завірити, що він є якісним, що він відповідає вимогам безпеки, техніки безпеки і працюватиме дійсно відповідно до певних правил. То зараз ті компанії, які спробують зробити таку роботу з Північним потоком-2, отримують санкції США, що означає для них дуже важкі втрати, бо все це великі міжнародні компанії, там немає ніяких, знаєте, таких домашніх маленьких підприємств. Це все великі міжнародні компанії, для яких значно дорожчий ринок, який є в США, ніж будь-які пропозиції з боку Росії. Тому я хочу вірити, що це проект заблокує. А Россия каким-то образом, «Газпром» может обойти эти санкции или нет? Или это невозможно? Ну, ви знаєте, я впевнений абсолютно, що в рамках законодавчого поля це неможливо. Але ми вже бачимо, як експорт корупції з Росії до Німеччини продукує там якісь абсолютно ще рік тому неможливі речі, коли президент федеральної землі виходить з ідеями створення якихось прокладок і створення якихось штучних шляхів обійти санкції США. Тому мені важко сказати вам, чи можна гарантувати, що ніхто нічого не придумає. Ні, не можна. Але я впевнений в тому, що справа України і партнерів України, в тому числі США, який в даному разі виступає як дуже надійний і потужний партнер, уважно слідкувати, бачити, що намагаються зробити ці люди, і бити їх по руках. Пане Андрію, что это означает для Украины? Что означает для Украины невозможность завершения строительства Северного потока-2 и прекращения ее строительства? Ну, по-перше, хочу подякувати. Пан Олександр дуже фахово, професійно пояснив наслідки для Російської Федерації у разі введення санкцій, а вони вже дійсно введені в оборонний бюджет, тому не можуть бути, скажімо, викреслені, а вони обов'язково будуть прийняті. Що це означає для Російської Федерації? Що її бахвальство про те, що вони нібито цього не бояться, означає, що багатомільярдні інвестиції в реалізації цього проекту будуть просто спущені в трубу. І це означає, що Росія понесе чергові економічні втрати, так само, як вони понесли з своїми ефемерними об'єктами, які, наприклад, будівництво такого самого трубопроводу до Китаю. Що це означає? Що вона не зможе використовувати енергетичну тему в якості шантажу і зброї, як вона неодноразово це робила в 2008 році або намагалась зробити в 2014 році. Пам'ятаємо, що вони просто примітивно, вибачте навіть за слово, тупо перекривають вентиль і не пускають газ, не зважаючи на те, що страждає не тільки Україна, але величезна кількість країн Європейського Союзу. Безумовно, такі рішення кремлівського керівництва не залишились без уваги. Не залишились без уваги не тільки в Європейському Союзі, але й в Сполучених Штатах. І тепер будь-які балачки про те, що це нібито проекти, які допомагають реалізації надсучасних інвестицій, це просто маячня. Росія нічого не робить без підтексту. А підтекст будівництва Північного потоку був просто мати можливість ігнорувати газотранспортну систему України, яка насправді унеможливлює виконання «Газпромом» і Російської Федерації постачання газу до європейського континенту. Тому насправді для нас це додатковий захист у диверсійно-агресивній компоненті ведення російської агресії проти нашої держави. Вони не будуть готові руйнувати інфраструктуру нашого газотранспортного потоку для того, щоб послабити Україну в питаннях, скажімо, транспортування газу з Російської Федерації до європейського континенту. Для нас це дуже і дуже добре. Дякую дуже. Андрій Тетерук, народний депутат України 8-го скликання, був з нами на прямому зв'язку, а також з нами був Олександр Харченко. Дуже дякую вам, керуючий директор Центру досліджень енергетики. Ну а я вынуждена с вами попрощаться. Оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом. Далее эфир продолжает программа «Прайм Муждабаев». Не пропустите, будет интересно.